When I study Ukrainian with Duolingo, I need to remember the words, I need to be able to say the words, I need to check that they're not just including the because it's in English. So that's what I'm doing in this little bubble. У тата здається все добре сьогодні. Він бере мою каву. Я вважаю його моїм батьком. Будь ласка, ідіть за мною. Я дякую моїм батькам. Хлопчик бере з собою собаку. Він повертається до Англії навесні. Він повертає капелюх. Я не вважаю її своєю сестрою, ні. Я не маю сестри. У мене є мама, тато і два брати. У мене є донька. Я дякую вашому кухарю. Вони супроводують свого брата. Вони йдуть за своїм братом. Він не є такий, яким він здається. Настає ніч.